Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Відеоогляд на встановлений Apple CarPlay в оригінальну мультимедійну систему в автомобілі Infiniti. Це у нас M37X 2013 року випуску. Майже вона це Q70 після 13 року випуску, тобто в такому ж самому кузові. Конкретно це автомобіль, це M37X. Штатна мультимедія у нас виглядає отаким от чином. Ця штатна мультимедія доукомплектовується додатковим блоком. Функціонал штатної медіа залишається без змін, це залишається в оригіналі. На оригінальному екрані з'являється функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto, в залежності від вашого телефону. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку к оригінальній мультимедії. Блок цей ховається в торпеді автомобіля, тобто у вас нічого абсолютно в автомобілі не змінюється, тільки на оригінальному екрані додається функціонал реально корисний, котрим зручно користуватися. Керується у нас Apple CarPlay і працює тут джойстик, котрий у нас тут є на мультимедії, і можна також керувати сенсором, тобто і так керування CarPlay можливо. CarPlay, в двох словах, це реально зручний додаток, котрий дозволяє використовувати окремі програми з вашого телефону, виводити їх на екран автомобіля. В CarPlay є навігаційні додатки, це Waze, Google Карта, CGIC, TomTom. В CarPlay є музикальні додатки, Spotify, YouTube Music, Apple Music. Є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними контактами, вибраними. Є месенджери, є функція Siri. Тобто ті всі програми, котрі необхідні для безпечного кермування. В CarPlay немає YouTube або Netflix або щось подібного розважального контенту, то тобто тільки те, що необхідно, коли ви їдете за кермом. В першу чергу, повторюся, це навігація, тобто нема більше необхідності кріпити сюди телефон або тримати його в руках, коли ви їдете. Будь-яка навігаційна програма, вона є в CarPlay, наприклад, Waze, давайте протестимо. Вулиця Хрещатик. От нам вулиця Хрещатик. Ви можете на телефоні ввести адресу, якщо вам так зручніше. Ми готові, рушаємо. Розверніться. Можете голосовим помічником, можете вибраними, котрі у вас можна зберегти. Та по тому самому принципу Google карта, тобто той додаток будь-який, котрий використовуєтесь, айфонівська карта, вона все є в Apple CarPlay. Далі це музика, повторюся, Spotify, Apple Music, YouTube Music. Теж в інтерфейсі вашого телефону з вашими додатками, плейлистами, піснями, повністю все синхронізація з вашим телефоном. Звук із CarPlay, важливий момент, оскільки це встановлюється в штатну мультимедійну систему, штатна мультимедія залишається в оригіналі, то звук заходить через ті істочники, котрі є в вашій мультимедійній системі. В цій мультимедійній системі у нас є і штатне Bluetooth з'єднання, і так називаємо iPod, він же AUX, от кнопочкою. Звук заводиться і через той, і через інший істочник. Що мається на увазі? Тобто, коли ви сідаєте в автомобілі, заряджаєте, переходите в CarPlay, у вас в істочниках звуку тут має бути вибраний або iPod, або Audio Bluetooth. Переключається він кнопочкою, от цією кнопочкою AUX. iPod – це більш аналоговий звук, а Bluetooth – це більш електронний звук. Тобто, якість звуку на Bluetooth трохи краще, ніж на AUX. Зараз ви це побачите, в чому різниця. Зараз ми включаємо iPod, йдемо в наш CarPlay. Включаємо музику, включаємо трек і слухаємо, як звучить у нас на айподі. Ніколи не плече намальована правда, не знає обезпилена птах. Це у нас ми плече. Якщо у вас, як ваш айпод звучить, не влаштовує, то ви можете перейти на Bluetooth. На Bluetooth краще, якість звуку трошки краще. Немає. Тобто штатне Bluetooth з'єднання звучить трохи краще, ніж iPod або AUX, він також можна це порівняти. Але на AUX, отут на Bluetooth з'єднанні в навігації не передаються навігаційні підказки «поверніть направо, поверніть наліво». Вони передаються тільки на iPod. Тобто, ще раз, є два варіанти. Bluetooth з кращим якістю звуку, але без навігаційних підсказок. Або iPod з трошки гіршим звуком, але з навігаційними підсказками в карті. От така різниця. Тобто, якщо ви користуєтесь навігаційними підсказками, то вам треба вмикати AUX або iPod в цьому автомобілі.
Все доволі просто. CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню. Керується всіми штатними кнопками. Кнопки на ролі приключають треки, гучність, джойстик, сенсор. Повністю максимально інтегровано в автомобіль. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера. Вийдя в неї, нам загружається наша оригінальна задня камера. Вийдя в паркінг або драйв, нам загружається Apple CarPlay або те місце, де останнє ви були. Тобто обладнання максимально інтегровано в автомобіль. Ні, в автомобілі нічого зайвого не з'являється і додається тільки корисним додатком у вигляді Apple CarPlay. Так, по функціоналу CarPlay розповів. Це ще телефонні дзвінки, повторюся, також в режимі гучна связь. В даному випадку всі телефонні дзвінки будуть так же само йти через штатну систему, через штатне блютуз-з'єднання, тому якість звуку телефонної розмови ніяк не зміниться. Так, що ще сказати, друзі? CarPlay – це реально зручно. Машина у нас 13-го року, коли ця машина була випущена. CarPlay, в принципі, тоді ще не існувало як такового. Ми доснастуємо мультимедійну оригінальну систему таким корисним додатком. Окрім Apple CarPlay, в блоці, котре ми встановлюємо, також є ще ряд функцій. Це Android Auto, аналогічна програма для Android-телефонів. Всі процеси або Android Auto, або Apple CarPlay відбуваються в телефоні, або Apple, або Android. Тобто, якщо ви сядете в автомобіль без телефону, у вас не буде цього функціоналу. Всі процеси йдуть з телефону. Тобто CarPlay, Android Auto, третя функція в нашому обладнанні – це можливість під'єднати передню задню камеру. В цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, ця функція нам не знадобилася, але якщо у вас немає камери заднього виду, ви за допомогою нашого блоку можете зробити, тому що в нашому блоці є відеовходи під дві камери – передню і задню. Також ще є з додаткових опцій – це USB, через USB-флешку можна продивлюватися аудіо-відеофайли під час дороги. І функція Mirror Link – зеркального дублювання екрану телефону на екран автомобіля, також є в нашому обладнанні, але основне це CarPlay і Android Auto. Це ті програми, котрими зручно користуватися, котрі додають реально до вашого автомобілю, до вашої мультимедійної системи дуже корисний функціонал, котрий чудово працює і класно виглядає. Так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, ми знаходимося в Києві, у нас є представництво в Харкові, Львові, Дніпрі, Одесі. Заходьте к нам на сайт, він називається carplay.in.ua. Там ви можете почитати більше інформації про нас, там є форма для залишити заявку, ви можете залишити, наші менеджери з вами сконтактуються, проконсультують. Даємо гарантію на наше обладнання, підписуйтесь на нашу YouTube-сторінку, вона називається CarPlay Ukraine. Робимо різні відеообзори на те, як працює наше обладнання на різних автомобілях. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, Facebook і Instagram також ми там є. Можете контактувати з нами по будь-якому зручному для вас способу, тобто або через месенджер, або через телефон, або через сайт, або через Instagram, ми усюди відповідаємо. Друзі, якщо вам треба доснастити ваш автомобіль Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.